Привіт! Мене звати Марго Луценко. Я народилася у 1995 році. Проживаю у місті Києві. У мене є невеликий досвід зйомок у масовці у музичних кліпах. Я вільно володію українською, російською та англійською мовами. Також розмовляю французькою. Вмію грати на гітарі та на фортепіано. Достатньо довгий час займалася академічним та джазовим вокалом. Також відвідувала заняття по народним та сучасним танцям. У мене є посвідчення водія категорії Б. Буду дуже рада співпраці. Дякую за увагу.